Нові документи незабаром з'являться у застосунку «Дія». Це електронні посвідчення учасників бойових дій, людей з інвалідністю, внаслідок війни учасників війни, а також членів сімей загиблих та постраждалих учасників Революції Гідності. Електронні документи діятимуть на рівні з їх паперовими аналогами. У Кабміні зазначають, нововведення стосується майже 1 200 000 громадян. Ну і ми долучаємо до нашого діалога ветерана АТО. Мирослав Гай з нами на телефонному зв'язку. Вітаємо вас, Мирославе. Доброго дня. Ви знаєте, спершу я хотів би вас запитати про таку ініціативу в додатку «Дія». Чи дійсно нашим ветеранам зараз критично важливо отримувати електронний варіант свого документу? Можливо, це допоможе їм у таких побутових справах, коли ми чуємо, що, знаєте, не пустили у маршрутку, не допомогли з ліками, не допомогли в якихось урядових установах. Чи все-таки це поки що такий крок, який не відчують ветерани? Ну, ви знаєте, я сумніваюся, що електронний документ може пришвидшити допомозі в якихось державних установах, бо ви не завжди, коли просто з посвідчення учасника бойових дій приходите, це не завжди допомагає. Але попри це, насправді додаток «Дія» сам по собі, звичайно, зручний. Ідея правильна, що ви в сучасному світі можете замінати усі документи у себе в смартфоні користувателям. Питання тільки в одному, що я дуже сумніваюся, що на цьому етапі розвитку українських технологій ми здатні забезпечити тотальну безпеку цих даних. А це, вибачте мені, не жарти, питання національної безпеки. Ми з вами буквально нещодавно бачили, як були кібератаки на сайти державних органів влади, от державні інституції. Ну, власне, коли... уряд тоді попередив, що персональні дані були захищені і нічого не втрачено, але ризик залишається. Ми з вами не знаємо, чи були витоки цих персональних даних чи ні. Я вам нагадаю, як не так вже й давно, декілька років тому, була масована кібератака під назвою «Вірус Петя», коли були уражені державні установи, приватний сектор. Тоді програма «Вірус» її замаскували під виглядом програми, що вимагає гроші, але прекрасно фахівці знають, що це була російська спецоперація. Вони тоді позаражали, зокрема, і військові частини. Нас тоді врятувало більше те, що Україна не є такою прямо комп'ютеризованою державою, розумієте? І вона все ж таки досі в більшості воєнних установ забороняють навіть флешки вставляти в комп'ютери, не те, щоб до інтернету підключати. Так, ну, власне, у кожної структури свої протоколи безпеки, але я хочу запитати у вас ще про інші послуги для ветеранів з приміткою онлайн. Дайте я докажу, будь ласка. Так. От, я вам просто хочу ще нагадати, що коли росіяни захопили Донецьк і Луганськ, от, коли відбулася окупація наших територій, одне з перших, куди прийшли їхні спецслужби, це були військкомати. Тому що там вівся весь облік військовозобов'язаних, там були особові справи на всіх військовослужбовців, причому по всіх напрямках необхідних. От найстрашніше буде, що, не дай Боже, буде якийсь злам, і росіяни отримують доступ і розуміння, хто є учасниками бойових дій, хто де служив, воював, в якому році. Це насправді інформація, якщо вона буде ось так централізовано зберігатися в одному місці, мається на увазі в електронному варіанті, є певні застереження і загрози можуть бути. От. Тому я би спочатку радив би, от, знаєте, хай держава запевнить мене, що ми захищені від кіберзагроз, а я в цьому не впевнений, особливо після того, як навіть в Сполучених Штатах Америки відбувся нещодавно скандал, що російські хакери роками крали інформацію від їхнього... Мирославе, зрозуміла позиція. Хочу ще, щоб ви коротко прокоментували інші онлайн-послуги, які зараз доступні. Це, до прикладу, невдовзі запуститься онлайн-платформа підтримки ветеранських підприємницьких ініціатив для того, щоб ветерани могли займатися самозайнятістю, розвивати свій бізнес. Ви підтримуєте дуже коротко? Послухайте, я підтримую будь-які дії будь-якої влади, які направлені на те, щоб поліпшити життя ветеранам, на збільшення
допомоги у реабілітації ветеранів, на допомозі у бізнесі. Але у нас, чесно кажучи, досі більшість ветеранів стикається з різними проблемами, від можливості оформити землю до відсутності програм повноцінних по реабілітації. І досі всі ці проблеми існують. Знаєте, електронні послуги потрібно втілювати тоді, коли запрацюють вони фактично, розумієте?